Великдень удома. Релігійні конфесії визначилися з форматом святкувань в умовах карантину. Християн східного обряду, які вже цієї неділі відзначатимуть Христове Воскресіння, у церкві просять із розумінням поставитися до карантинних заходів і провести цей день без відвідування храмів, натомість у власній оселі разом із Богом. Богослужіння буде звершуватись. Богослужіння буде звершуватися в кожному храмі, буде багато трансляцій. Хто захоче освятити Пасочку, можна буде це зробити по храмах з 14-ї години дня суботи. І відповідно в неділю в будь-який час також і до обіду, до вечора по одному, по двоє можна буде прийти і Пасху освятити, і цьому перешкоджати ніхто не буде. Але будуть Пасхи освячені і на виробництвах, і на пекарнях, і в магазинах. Аби не допустити масових зібрань у Великодню ніч, божественну літургію транслюватимуть онлайн, а у храмах зможуть одночасно перебувати не більше 10 людей, обов'язково в масках або респіраторах. Коли немає служби, кількість осіб, які одночасно знаходяться разом, не повинна бути більше 2 у великих храмах та однієї у менших, не враховуючи священника. Перед нами не ставить вибір, так, чи нам йти, чи не йти. Це не повинно бути вибором для нас, і це не повинно бути для нас випробовуванням. Складна ситуація для всіх нас, і для церкви, складна ситуація і для вірян, але стараємось з розумінням поставитися до цієї ситуації. Хто може залишитись вдома, краще залишитись вдома. У ПЦУ запевняють, суть не в традиційному обряді освячення Пасхи та Великоднього кошика, а у внутрішньому сприйнятті свята Воскресіння. Тому впродовж усього Страсного тижня та у Великодні дні для вірян найважливіше перебувати в молитві та укріплювати свою віру. Як нам каже Священне Писання, якщо ти хочеш постити чи молитись, закрийся вдома і таємно помолись Богу. Бог, бачачи в тайні, воздасть тобі явно. Коли на 50-й день після Пасхи буде сходження Святого Духа, апостоли збирались вдома для молитви, і Дух Святий зійшов на них саме удома. Не в храмі Єрусалимському, не в лісі, не в полі, а саме вдома. Водночас медики та правоохоронці наголошують, що послаблення обмежувальних заходів навіть на день може призвести до серйозних наслідків. Уникаючи натовпу та місць масового скупчення людей, ви робите свій внесок у боротьбу з пандемією коронавірусу, бережете власне здоров'я та здоров'я оточуючих.